Росіян масово випінюють з турецьких готелів. Нас просто випінюють. Руки-базуки значно підтягнув англійську. I love snake, I fly snake. Та в сім'ї Руслана Гительмана сталося горе. Простите, пожалуйста, мне прям в шоке. Я прям говорить, ну просто мурашки по коже. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Даня Захаренко. 119 тисяч читачів. Даня Захаренко. Блогер. Москов. Тікток 2,2 мільйони. Наче комусь не... Нас просто выпинывают. Выпинывают и хватают за руки. Нас просто випінюють. Просто що роблять? Нас просто випінюють. Це коли ти в таку пробкову дошку наставляв цих пінів. І потім були червоні і сині. І потім ти червоні прибираєш. Ну ви зрозуміли, вони такі, нас просто випінюють, сині, що ви мовчите? Просто випінюють. Росіян знову звідкись шлють. Все приємно. Вкратце, ребят, в этом отеле... Опа, зараз вкратце дізнаємо, що сталося. Я вам серйозно говорю. Не так, а що типу, ха, це був прикол. А іменно серйозно. Ми абсолютно нормально отдыхали в отеле. Но так как мы молодые, с нами ведут себя как хотят. Хватают за руки, орут. Молодими так завжди. Так, я пам'ятаю, всю мою молодість кожна людинка намагалась мене за руки схопити. Вони говорять, ти не мой гость. Може ви до когось приперлись на день народження? І людинка така, ти не мой гость. Випінювайся, за руки хвать. Весь персонал пренебрежительно на нас смотрит. Тут не так, що прибиральниця така, та нормально, і чого ви, а всі інші. Ні, навіть і вона. На нас смотрят и не хотят обслуживать. Я никогда в жизни не видел такого отношения к себе. Вкратце, ребят, в этом отеле пренебрежительное отношение к молодежи, к русским тоже как-то проявляется. Нам вчера просто взяли и запретили алкоголь в отеле All Inclusive 5-звездочный, за который мы заплатили 1,5 миллиона рублей в общей сумме. Нахуя він сказав, скільки це загальна сума, скільки коштує готель? Що це пояснює? Ми ж не знаємо, скільки вас. Якщо у вас там 150 людей, то ви по 10 рублів платили. В отеле All Inclusive 5-звездочный, за который мы заплатили 1,5 миллиона рублей в общей сумме. Нам просто сказали, что босс нам запретил вам давать алкоголь, когда мы абсолютно трезвые пришли просто взять по коктейлю. Нам запрещали танцевать у бассейна, нам запрещали пойти в спа. Я уявляю, вони такі, можна коктейльчик? Запрещено. Можна в спа пойдем? Нет. Можно мы возле бассейна? Только не танцевать. Я знаю цей готель, я в ньому був. Він називається Canceled Paradise. 5 зірок. Нам запрещали пойти в спа, нам запрещают разговаривать за завтраком или за обедом, за ужином. Короче, нас хватают за руки, на нас орут. Такое отношение в 5-звездочном отеле априори не может быть. Априори заниженный. Такое отношение в 5-звездочном отеле априори не может быть, потому что гость превыше всего. Що би не происходило. І навіть якщо ви нас виселяєте... А людинка просто вже не один готель збудувала, то вона знає всі ці правила, там, хто кого вище, всього, не всього. Что бы ни происходило, и даже если вы нас выселяете, вы не имеете права трогать нас за руки, выпинывать. І випінювати? Все равно випінювати, другий день вже випінювати у нього. Що це за випінювати? Ви розумієте, як ми тут цією країною перейшли на українську мову, то там російська мова, вона не стоїть на місці. На нас розвиток російської мови закінчився 24 лютого, а російська мова, вона рухається далі. Там вже якісь нові слова, ми вже не все розуміємо. Тобто за 10 років буде випінювати, и захаракать меня, конечно, когда эти бурубухи по Каспарису прукают и не выпинают только мне ничего. И даже если вы нас выселяете, вы не имеете права трогать нас за руки, выпинывать. Вы должны нам предоставить все условия и так далее. Потому что... Или вернуть хотя бы день. То есть, ладно, с этим всем сейчас разбираться, но это пиздец.
Ну, насправді, я думаю, що це все повна хуйня. Ще жодного разу не було такого, щоб якісь п'яні, русняві малолетки були праві в подібній ситуації. І виявилося, що реально просто весь персонал п'ятизіркового готелю в Туреччині. Я думаю, що багато хто з вас був в Туреччині, знають, що турки, вони дуже гостинні і, в принципі, там проблем немає, навіть якщо ти себе поводиш, а зазвичай так і буває в цих готелях all-inclusive, трошечки не дуже. Ну, ось ми з вами були. Ми страшно людинку на дискотеці. Був моментик, визнаю. Але ніхто нічого взагалі. Ти що? Мене подруки отак вели в номер. Наші ж. Тому я думаю, що цей хлопчик просто... Ну і до цього всього додається, що в принципі представників їх нації ненавидить весь світ. А ми дивимося сторіс далі. Господи, ти придурочна, ну що ти їдеш так? 3 кілометри на півгода. Ну трошки швидше ти, чучундра. Куди гониш? Ну куди гониш? Ти хочеш діда вбити? Ти хочеш діда вбити чи що? Льош, ну чуть-чуть швидше, ну будь ласочка, господи. Ти черепаха, хто ти? Скажи мені. Ти черепаха? Челюсть якась черепача у тебе. Я завжди бачила, що воно таке непонятне, то щось ляпає. Ой, господи, у мене вже пульс від тебе. У мене теж пульс, між іншим. Який ще пульс? Пульс з ОККО. Вони разом з фондом «Повернись живим» озброюють ТРО до зубів. Кожна гривня заправки пульсом летить на кулемети, гранатомети та міномети. Завдяки згуртованості всіх українських водіїв зібрали вже понад 200 мільйонів гривень. Та розслаблятися зарано. О, а скільки ще треба? Загалом треба зібрати 400 мільйонів гривень. Але об'єднавшись, ми швидко здолаємо цю позначку. Це ж круто, що можна допомогти військовим, просто заправляючи авто. А не водії можуть підтримати проект донатом. Алло, Маріночка, привіт! Чуєш, тут мій каже, що треба заправлятися на ОККО. Марін, ОККО! ОККО – це те, що тебе дивиться в різні сторони, Марін. Алло. Ой, а можемо ще на базар заїхати, а потім до Галі закинеш мене, а? Надія Степанівна, якщо я зустрічаюсь з вашою донькою, це ще нічого не означає. Я не ваш шофер. ОККО за ОККО. Кажу, заправляйся на ОККО. Тихонова П. 450 тысяч. Полина Тихонова, блогер. Тихонова – это про хорошее настроение и мотивацию. Поехали. Нас выселили. Ужасный отель и отношение к гостям. Сиде Стелла Elite Resorts and Spa. Ну, нейминг в Турции, конечно. Стелла – це зірка. Зирка, Elite Resort и спа. Сервис ужасный, персонал общается на «ты». Короче, ужас. Ребят, нас на полном серьезе выселяют с этого отеля, но сейчас повезут в какой-то другой отель. Но я хочу вам сказать, что реально, да, мы шумные, да, нас много, извините, нас 13 человек прилетело отдыхать. Сколько разом заплатила за поездку? 2 миллиона. Да, мы шумные, да, нас много, извините, нас 13 человек прилетело отдыхать, мы создаем шум. Но здесь ужасный персонал, с нами общаются очень грубо, здесь русофобия. Це інша компанія? Інша? Ті, що там масово виселяють зі цих готелів? Здесь русофобия. И, ну, короче, не приезжайте в этот отель, потому что на 5 звезд он не тянет, и сервис здесь тоже ужасный. Все. Я думаю, прямо зараз просто тисячі відмінених бронювань. Просто, ох ти їм підістрала, звісно. Просто зараз менеджер готелю отак тримається за голову, що ж я буду далі робити. Із-за этой Наташа більше ніхто не приїхав к нам. Так, шановні, зі свого боку хочемо зазначити, що Сіде, це містечко в Туреччині, Стелла Elite Resorts and Spa – це один з найкращих готелів Турції. Обирайте його, навіть якщо він коштує дорожче, тому що
Тільки там ви можете побачити, як персонал проявляє русофобію до гостей з Росії. А це окремий, ні з чим не зрівнянний кайф. Коли, знаєте, всі на обід прийшли, і людинка хоче взяти кебаб, а йому в Москві поїш. А, відмітка очко. А мені цікаво, людина просто після того, як прибрали всі тарілки з обіда, вирішила поверхні познімати і такі, тут брудно. Так це просто ще не прибрали. Але є басейн, то це нормально. Всі ми бачили, в яких умовах живе переважна більшість росіян. Мало того, що в них сральник на вулиці, вони тащать пральні машини, а тут є трошки пожелтілий пластик на кондиціонері. Очко. Сонечко, очко – це Саратов, Уфа, якась Астрахань, Новокузнецьк, Омск чи та Пермь, чи бать його в рот Нижній Тагіл. Ото очко, розумієш? И комфортно жить в таких условиях. Короче, ужас, а не отдых. Вот я хочу плакать, потому что мы заселились в новый отель. Посмотрите на эту комнату, это пиздец. Ого! Ого! Це реально кал. Посмотрите на эту комнату, это пиздец. Я очень расстроена. Блін, це просто фільм жахів якийсь. Поворот не туди, блядь. Я очень расстроена, потому что я планировала жить в другом, в красивом, нормальном отеле. Я так ценю наш отель, в котором мы живем. Он был такой красивый. Секунду назад. Нахуй, блядь, вас, черти ебані. Он был такой красивый. Господи. Оце насправді про мене так колишня почала казати, коли зійшлась зі своїм футболістом. Шановні, саме час поставити закусєнець до гри цьому випуску, написати коментар в підтримку та підписатись. Бо ми бачили, що багато хто з вас дивиться це відео не підписавшись, а це не круто. Хілмі Форкс 427 тисяч. Кім? Це з Миколаївської області? Це? Ну що ж, поїхали. Блогер Хілмі Фрокс. Я теж зацінив. Извинился за драку во вкусная точка. Блогер Хілмі Фрокс. Хілмі Фрокс – це наче персонаж з книги Астрид Лінгрен, блядь. Да. Блогер Хілмі Фрокс публиковал видео с извинениями за драку во вкусной точке. Всем привет, меня зовут Олейник Хілмі. Як? Олейник Хілмі? А ти... В поліції сказали, якщо хочеш ім'я, якщо хочеш фамілію справжню, кажи. Ну, Хілмі? Його так звуть. Хілмі? Хілмі це полікуй мене, блядь. В Діабло. Меня зовут Олейник Хілмі. Вы меня знаете как публичного блогера, публичного человека. Я хочу сказать, что я извиняюсь за драку в публичном месте, именно во вкусная точка, которая произошла несколько дней назад. Я считаю, что распускать руки в каких-то случаях это нельзя, это плохо. Это нельзя. И выпинывать. И выпинывать нельзя. За руки хватать. Это нельзя, это плохо. Все какие-то вопросы, проблемы между людьми должны решаться через законодательство и определенные структуры. Не берите, пожалуйста, с меня пример, потому что это очень плохо, я раскаиваюсь, и мне никогда не нравилось спускание рук. Так, йому ніколи не подобалось спускання рук, а ось спускання на обличчя непогано. Я признаю свою такую вот ошибку.
чему не нужно подражать. Так, а людинка насправді викидує хуйню кожен раз просто. Я особисто, ось Діма мені підсунув, я не знав цього відео на пожежі в Дніпрі, ми дивились, як цей, сука, Хілмі Форбс просто, перепрошую, сере в камеру. Він хотів пукнути і просто... як ви собі це уявляєте, ось так воно і було. І це просто, і людинка, я розумію, що, можливо, і у вас, і у мене в житті була така ситуація, коли хотів пукнути і трошки не стримав емоцій. Але ж, блядь, нащо то викладати в інтернет? Тому, якщо ви чомусь, з якоїсь причини планували брати з нього приклад, то в цьому теж не треба. Поэтому, ребятки, если что-то случается подобное, всегда обязательно вызывайте полицию, пускай полиция решает все эти вопросы. Никогда не лезьте на рожон, чтобы не было никаких последствий. Судячи з того, як він вибачається, на тюрячки навіть для Хілмі членів за 12 діб було трошки забагато. А ми дивимося сторіс далі. Магеря. Ендокринолог. 1,1 мільйон читачів. Магеря Илья, эндокринолог. Создаю благо условия для зачатия. Психоэндокринология. Научный руководитель клиники гормонального здоров'я Магерія Клінік. Ух ти, як він дослужився в цій клініці аж до научного руководителя. Не медицинский вопрос. Откуда тогда сотни погибших, если мобилизации не было? Да, это специальные люди, которые называются армия. Они готовы умирать в интересах своей страны и убивать в интересах своей страны. Так вот, на окраине 10 лет из каждого утюга кричали, что русские агрессоры. Я не зрозумів, на окраїні, це научний руководитель. Не всі науки дались одразу. Чисто психоэндокринология, а інше все похуй. Так вот, на окраине 10 лет из каждого утюга кричали, что русские агрессоры, их нужно давить, топтать, убивать, ненавидеть. Москаляку на галяку с каждого утюжка кричалось. Блін, у мене з мікрохвильовки, у мене просто праски нема, то у мене постійно москаляку на галяку, іменно, я ж змучився реально. Знаєте, по всьому світу, коли догрівається мікрохвильовці дзинь, а у мене москаляку на галяку, я такий, вже можна поїсти борщик. Нам объявили войну. Но, как сказал наш президент, если драка неизбежна, нужно бить первыми. И заметьте, это случилось тогда, когда клоун-президент с окраины высказался о том, что им нужно ядерное оружие. Все, сколько можно уже было терпеть. Вы объявили нам войну, а мы ударили первыми. Замечательно. Теперь хотя бы не на нашей территории йде заміс. Дуже цікаво було б подивитись на, наприклад, людей з Чебекіна, які дивляться такі, супер, що на нашій території, просто вже жодного будинку цілого не залишилось. А так, класно ви все придумали. Сафронова Кристина Official. 818 тысяч подписчиков. Основатель бренда Джимми Пой. Начало сильно сыпать от солнца. А это значит, что загар начал липнуть. Ну что, мы сегодня приехали в Должанку. У меня страшно сыпет лицо, а это значит уже все. То есть я начинаю загорать. Я вся просто, у меня такая дикая началась аллергия на солнце. Но русские не сдаются. Ви, реально заканчуйтесь цією хуйнею. Пробуй, знаєш що? Береш гараж, заїжджаєш туди на машині, під'єднуєш шланг до вихлопної труби і сідаєш в тачку, заводиш її і засовуєш собі в салон. І якщо тобі буде здаватися, що трошки замало повітря, пам'ятай, русські не здаються. Кого немає гаража і хто знаходиться на території Російської Федерації, можете спробувати приколи з духовкою. Так само працює. Тим паче газу у вас багато. Но русские не сдаются. Поэтому в самое солнце, в солнцепек,
мы идем всем нашим составом. Где-то мама там потерялась. Загорать. Ну заєбісь бачити їх серед цих трущоб, насправді. Вже не їздять вони в Іспанію, в Італію засмагати. Це чудово. Шановні, війна триває, і ми з вами маємо допомагати ЗСУ наближати перемогу. Ми з моїм другом Вовою Дантесом поставили перед собою за мету зібрати гроші на 4 класні пікапи для наших військових. Нещодавно ми були в турі «Пожежа» українськими містами, де збирали гроші за допомогою аукціона, на якому розігрували ось такі шкіряні куртки. Ця куртка ексклюзивна, таких було всього 12. Тут спеціальна підкладка. На ній наш крокоде тримає український прапор, сидячи в ластівчиному гнізді у Криму. Куртка дуже якісна, зроблена за технологією Upcycle. Це означає, що вона шкіряна, але при цьому зроблена з інших шкіряних речей. Тобто жодна тварина не страждала, коли ми робили цю куртку. І ось сьогодні є унікальний шанс виграти таку куртку і бути самим модним цієї осені. Отже, які умови? Куртка розігрується серед тих, хто задонатить якнайменш 500 гривень. Тобто донатите 500 гривень, отримуєте один умовний лотерейний квиток. Донатите 5000 гривень, отримуєте 10 лотерейних квитків. Мета збору – 350 тисяч гривень. Посилання на банку під відео. Дуже важливий момент. Якщо ви донатите на банку не з Монобанку, не забувайте написати своє ім'я та номер телефону, щоб в разі вашої перемоги ми змогли з вами зв'язатись. Успіху! Чеботарев Лайф. 551 тысяча подписчиков. Евгений Чеботарев рискнул жизнью 91 раз. Исправность тела 88%. Основатель Ростов Бар Холливуд. Мне надо срочно машину. Сос. Заебался скитаться. Как купить машину? Меня, как обычно, выгнали. Сижу, как долбоеб здесь на стульчиках. Мы не принимаем доллары. Бляха, ну ці французи повністю. Ну я, блядь, не приймають долари. Я пам'ятаю, я коли вже розповідав, як ми в Австрії, в якомусь містечку дуже маленькому, в горах, заїхали в Райфайзенбанк. Просто там одне віконечко, супермаленьке відділення, таке сільське. Ми на ламаній англійській мові, типу, а можемо ми поміняти долари? І ця дівчина така, віконечко така, на що поміняти? Куплю ваш автомобіль. Куплю ваш автомобіль. Долларс. За долари, да? Во Франції. Долларс. Бля, зашел в магазин даже, представляете, мне воды не продали, блядь. 20 баксов давал за воду. 2000, блядь, рублей почти. Ну так, просто на секундочку, щоб просто зрозуміти, ось є Франція, вона всередині Євросоюзу, а долари – це валюта Сполучених Штатів Америки. Це, блядь, кілька тисяч кілометрів, десь за океаном. Там цей термінатор, в них своя Годзіла лізе на хмарочосу. Це своя хуйня. Тут у Франції, особливо так не в центрі, вони просто, ну, типу, Америка – це просто як Марс приблизно. 20 баксов давал за воду. 2000, блядь, рублей почти. Нихуя. Обменник, ну, блядь, я просто нахожусь, я вообще даже не понимаю, где я нахожусь. Типовий тупий росіянин. Типу, знімати сторіс може, а включити додаток Google Maps не може. У мене вже все пересохло. Блін, давай хоч поки трошки вологи ще залишилось, іди комусь зроби мінет і отримаєш пляшечку води. І чим більше ти йдеш, тим більше хочеш пити. Вау, капець, це просто виконало in the middle of the nowhere, блядь. Ну насправді в них пизда, в них картки не працюють. Типу, долари не беруть чомусь у Франції, знову не розумію, блядь, як можна не взяти долари.
Знаете, чем охуенна Армения? Ну, поїхали. Я знаю, чим охуєнна Арменія. Класна країна. Знаете, чем охуенна Армения? В Армении... Тебя не хуесосят, да? В Армении везде есть колонки, блядь. Подошел, попил и дальше пошел. Здесь есть хуй. Ну, попей с хуя. Рент-кар, вот вам и, блядь, и аренда автомобиля. Есть один минус. Русским они не дают. А чего? Что сталося? Может, доллары там. Ну, це насправді не мінус, це величезний плюс. Ота жіночка, яка вже обсипалась від сонця, вона тебе чекає на узбережжі якогось там моря. Прямо серед тієї автобази. Карина Капут. 115 тысяч підписників. Карина. Демон. Лошади и борзая. Первый конный массажист в Египте. Як то кажуть, дай бог не последний. О, ну хожу падал алкоголя в состоянии хочу говна, не хочу говна. Совсем хуела. Хотела взять джин с ягодами. Мама сказала, это российский говне. И я поставила. А была бы в Египте, схватила бы 2 и радовалась жизни. Вау. Слушайте, хожу в магазине в отделе алкоголя и схватила, значит, я джин с лесными ягодами. Мама надо мной похихикала, говорит, это российский. Я говорю, ну что, говно, что ли? Она говорит, ну как тебе сказать? Як тебе сказати? А ти, блядь, така доросла, ще не зрозуміла, що російський дорівнює гівно. Ну, блядь, ну мама мудра, досвідчена жінка. Это российский. Я говорю, ну что, говно, что ли? Она говорит, ну как тебе сказать? Ко всему люди привыкают. Сука. Ко всему люди привыкают. И вот я, значит, хожу, ищу себе альтернативу. И веду с собой диалог такой, что монолог такой, что хочу говна, не хочу говна. Вот представляете, реально, как быстро привыкаешь к хорошему. Хочу говна, не хочу говна. Ну, будемо слідкувати далі за цим, за розвитком подій. Усманова Кейт. 3,6 миллиона підписників. И Екатерина Усманова, мастер спорта по мотивации. Все тренируют попу по Усмановой. Дим, ты казав. Слава Иисусу. Моя школа фитнеса. У меня прямо сейчас период материальных проработок. По деньгам утечки большие. Утечки по деньгам. У меня сейчас какие-то такие прям проработки финансовые, знаете, идут. Обычно у меня как-то все в этом плане ровно. То есть деньги приходят, уходят, уходят, приходят, зарабатываешь, тратишь. Ну как-то ровно, все в балансе. Тут какая-то черная дыра открылась, какие-то огромные расходы. При этом снизились доходы, несмотря на то, что я там всю весну работала, записывала новые марафоны, там 2 офигенные. Нахуй нікому вже не потрібна ця хуйня. Насправді сьогодні читав, що цю Бліновську хочуть закривати нахуй. Я думаю, що ці марафончики встали в чергу на пляшку. Снизились доходы, несмотря на то, что я там всю весну работала, записывала новые марафоны, там 2 офигенных запускала. И вообще у нас весна самое такое горячее, ударное время, потому что все худеют к лету. А тут что-то как-то все не так, как хотелось бы. Ну, може цей, візьми собі трошки говна з лісовими ягодами. А Вікторія Боня у нас 10,3 мільйони читачів. Вікторія Боня, закрите сообщество кепки косметика. Где вы чаще находитесь? В прошлом или в будущем? Ага. Так, це марафон. Где вы чаще находитесь? В прошлом или в будущем? Даже интересно сейчас понять. Вот. Но самое главное, вы должны понимать, что ни того, ни другого не существует. Ні прошлого, нет, ні будущего. Є тільки момент, в який ти оплачуєш цей марафон. Прошлого нет, будущего тоже нет. Есть момент настоящего. И квантовую физику, когда сейчас изучают, там такие удивительные открываются, сегодня делают открытия.
Так, квантова фізика, вона от іменно про майбутнє. Та його немає. Це коли, знаєш, коли хочеш батькам пересказати фільм «Інтерстеллар», бля. Делают открытие, что момент настоящего, он всегда пересекается со всем, что есть в этой жизни. То есть это как такая точка, которая она все равно течет. І я просто уявляю публіку Вікторії Боні, ці баби купили, блін, цей марафон, і тут починається квантова фізика, точка течет. Типу, Віка, а будемо розказувати вообще, як сосать хуй і чувствовать себя на жопі ровно, блін. Ну, реально, як це перетворити на гроші? Ну. То есть это как такая точка, которая она все равно течет. То есть все уже произошло. Ну, не буду сейчас сильно взрывать ваш мозг. Ну вже тут, ну так трошки підірвало, то і все. Ну, не буду сейчас сильно взрывать ваш мозг, чтобы Машу, вернее, чтобы вместить в него как можно больше. Блін, я навіть не знаю, ми зараз на кого дивимося, на ум Боні чи на її тіло? Немножко о чудесах. Мне сегодня мама присылает голосовое сообщение, она говорит: Вика, я поняла, что мой ум теперь работает на меня. Блядь, и мама заодно. Мой ум теперь работает на меня. Раньше, говорит, я была рабом. Это на самом деле так и есть, все мудрецы об этом говорят. Все заодно. Это у Омара Хайяма, пам'ятаєш? Не будь рабом своего ума, а лучше утром чашу ты спей вина. Это на самом деле так и есть, все мудрецы об этом говорят, что можно быть рабом своего разума, а можно делать так, чтобы разум служил и работал на себя. И вот мама сказала, что у нее получилось сейчас это ощутить, хотя она прошла мое обучение, которое я делала впервые месяц назад, еще месяц назад. Вау! Як це співпало? Яка вона кринжова. І маму підписала. Представляете, какой кайф? Та це кайф взагалі. Особливо кайф, коли, знаєш, вона, типу, доїть цих багатих чуваків в Монако, збирає з дівчат, блядь, з якоїсь Саратовської області бабки, і вони сидять, блядь, в них там корова, блядь, недоїна, знаєш, і вони, коли. Точка попливає. Да, давай, вже, блядь, сил нема. А це сидить, ой, мама більше не раб ума. Даша, друже, 192 тысячи подписчиков. Девчонки, а у вас было когда-нибудь такое? Короче, смотрите. Я не знаю, на що ти мені це показуєш, ну я просто... Однажды я положила ежедневку себе в трусики и пошла на улицу. И она что-то плохо прилипла. То ли туалетная бумажка, то ли что, короче. Плохо она прилипла, значит. И я выхожу на улицу, и через штаны просто перед всеми выпадает эта бумажка. То ли с кровью, то ли с, не знаю, с овуляшкой какой-то. Ну, скорее всего, с кровью месячные. Вот, начинающиеся, либо заканчивающиеся. И ты идешь, а сзади просто из тебя выпадает. Вопрос. Що випало, блядь? Це поширена якась ситуація? Дівчата, напишіть, будь ласка, у вас, в принципі, ви постійно залишаєте ці мітки? Що випало, блядь? Подставить меня решила. Недавно я так у подруги оставила свою прокладку, она выпала просто. А спробуй, сука, ще труси надягати потім, після того, як ти ліпиш туди цю прокладку. Так! Бо прокладки, наскільки я розумію, піджимається піся і трусами отак. І сунеш з місця. Маша, давай. 753 тысячи подписчиков. Маша, давай. Я Маша Арзамасова, журналистка. Здесь бодипозитив, сексуальное образование, рефлексия и мои фееричные путешествия. Ну и история про лобок. Мне нравятся волосы на лобке, хотя я поддавалась моде и сбривала, но потом поняла, что мне намного комфортней с волосами. Лобок. Показывать я не буду, да, но... Дякую тобі велике.
В отличие, кстати, от принятых изображений лобка бритым, мне всегда нравились лобки волосатые. Может, потому что в детстве я таскала у мам книжку «Секс в жизни женщины», и все дамы были там волосатыми, и у меня было такое представление, что взрослая женщина, она с волосами. Секс в жизни какие-то волосатые. Секс будешь? Может, мужики были? У меня было такое представление, что взрослая женщина, она с волосами. Ну, мне, честно говоря, нравится больше волосатый лобок. Мне самой нравится туда запускать пальцы. А воно ще оце волосяне сало так трошки дає, змащує. А влітку... А пахне як вкусно. Я знаю, Діма, нам за це прилетить, бо зараз, вже останні кілька років, є ці дівчата, жінки, які обирають бути волохатими. Будь ласка, ваш вибір. Все. Все це ваш вибір. Просто це трохи крінж. Мне самой нравится туда запускать пальцы и перебирать кучеряшки. Ну, ще кучерявляться там. Но была у меня история, когда мы с друзьями поехали в Австрию, пошли там в баню, а там надо быть всем голыми. И мой друг сочинил стих Махната Арзамасова «Кирилл не брит, как много сауна нам говорит». Вау, який вірш гарний. Це не в цієї рубрики «Зет-поезія». Махната Арзамасова «Кирилл не брит, как много сауна нам говорит», после чего я, конечно, побрилась. Но очень четко поняла, что мне не нравится бритый лобок, и вернула растительность обратно. Поэтому я, например, эпилирую половые губы, мне не нравятся там волосы, а вот на лобке волосы мне очень нравятся. Ну це ж якісь тонкощі. Я не сильно розумію лобок, полові губи, вони там в якому порядку йдуть? Зверху кущ, ну, блядь, не знаю. Дівчат, поскидуйте мені в Інстаграм, як там у вас, щоб я зрозумів, як воно взагалі буває. Была у меня знакомая, который мужик сказал: избавься от волос на лобке, мне они не нравятся. Ну, она сделала электроэпиляцию, все перестало расти. С мужиком она рассталась, стала встречаться с новым, он сказал: я фанат волосатих лобков. Ну, якийсь парічок туди-сюди при цей карешечку там. Не знаю, таке питання. Мені здається, що найголовніше, щоб вашому партнеру подобалось. Якщо йому подобається, щоб там було все голеньке, ну, типу, ну, добре, ну, вам подобається, наприклад, навпаки. Ну, і в чому прикол? І ви, типу, кожен раз знімаєте білизну, коли ви одна, і там... Типу, вам все кайф. Коли ви перед ним, і він такий, блядь. Отпльовується оце все. Може, якийсь, типу, серединка на половинку треба шукати. Я фанат волосатых лобков. Срочно отращивай, а у нее уже ничего не росло. Поэтому знаете, как мужики приходят и уходят, а лобок остается с вами. Ну що, я згоден. Будь ласка, робіть, що хочете. Головне, щоб там не було волосся. Це жарти все. Не треба мене кенселити в вашому твіттері. Зараз, і я знаю, Діма, цю... Вони вже... Цей, як... Шакалячий феміністичний експрес. Шефе. Вже вривається. Ой, Дурнєв сказав, як нам себе поводити, сука! За собою слідкуй. Руки-базуки Official. 266 тисяч підписників. Кирил Терешин. I love snake, I fly snake, вау, вау. Пульшарк, пульшарк, фляй. Пульшарк. Уря, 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 уря. Бля, мене харить, насправді, знаєш, я вже не можу на нього дивитись, бо в мене псується настрій, коли я його бачу. Бо я абсолютно чітко очікував, коли він, сука, помре, блядь. Ну, ладно, не помре, а коли в нього повибухають, позанівають ці руки. Ну, а виглядає, наче так, що він був правий. Ми всі були неправі, ми всі казали, тобі за місяць, за два. Людинка, сука, 10 років вже ганяє з той і реально досить сексуально виглядає. Ну, качок, просто, я не знаю, може собі щось бахну.
Ура, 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 ура. Ай, бля, есть, ай, бля. Дивись, яка бідсуха. Ай, сиривер. Ура, ура. Вау, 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 вай. Аид, Кока-Кола, вай. Професіонал. Professional bodybuilder. Слухайте, ну це треш, я не знаю. Ну, я все ще очікую, в мене не згасає надія, що щось станеться. Виглядає так, наче ось-ось, якщо чесно. А у нас Ель Еліл, 41,9 тисяч підписників. Ельвіра, известна в очень узких кругах. Нет, не хочу гроб. Вона повернулась додому в свій обіцяний кут біля сушечки. Нет, не хочу гроб. Хочу, чтобы меня сожгли. И прах мой развеяли над Арабскими Эмиратами. А що, було голосування, як її вбити, чи що? Що за побажання? З чого це? Да, но главное, знаете, дожить до 33. Ну, то есть я хочу умереть в 33 года, как Иисус Христос. А чо взагалі вона взялась за це? Ну, то есть я хочу умереть в 33 года, как Иисус Христос, потому что я рождена 03.03, понимаете? Це знаєш максимум, що буде? Люди такі, померла? Все. А сушка тепер де? Потому что я рождена 03.03, понимаете? 3 и кратные ей цифры вообще мои любимые. Вот, поэтому я хочу в 33. И все будут говорить, она была святой! Ніхто так не скаже, ніхто. Она была святой! И только моя мать скажет, да-да, да-да. Ну що ж, все, що ми можемо сказати, вона повернулась додому, тож час знову обісрати їй двері. За роботу. А ми дивимось сторіс далі. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розіграємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефона або зробіть захоплення екрану, як кому простіше. Викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, або бути підписаним, натиснути на закусенець догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Бажано з 7 слів, тому що менше не рахується. Саме так. Цього тижня футболки за будь-які коментарі, але бажані з 7 слів, отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Гетельман Руслан 2, 49,9 тысяч подписчиков. Здравствуйте всем, привет всем, я Руслан Гетельман, и я открываю свой инстаграм аккаунт. Як він це написав? Здравствуйте всем, привет всем, наши родные, наши дорогие подписчики, зрители, друзья, соратники. Ребятки, батя отказался от меня, как от сына родного. Я не несу за него ответственности, так же, как мама не несет за ответственности. Мама даже не расписана с ним, потому что батя вчера, в 2023 году, 9 июля, на стриме снял штаны, выставил вялого.
Це батя, пам'ятаєте? Блін, батя був равніший з них всіх. Выставил Вялого. Нассал. А він півка любить же бахнуть. Нассал посреди комнаты. И это все было видно. Все было видно, как ссал, как доставал, как штаны снимал. За это мы не в ответе. А сам же ж жодної хуйні не викинув. Куди подівся той Гітельман Руслан, якого ми любили, який би сказав: «Здрасте всем, привет всем, а сегодня я пью батину мочу» з вот таким маленьким бутербродиком. І взяв би собі якийсь каравай, блядь, наклав ковбаси і залив би це батіною мочу і з'їв. І потім Дімка би сказав. Ніколи не стояли в стороні від сучасних. Цієї би хуйні не було, Діма. Ех, минуло, його вже не повернути. За это мы не в ответе. Простите, пожалуйста, мне прям в шоке. Я прям говорить, ну просто мурашки по коже. Мне пишут, что помоги, помоги. Но я не могу ничем помочь. За батиного Вялого. Простите, пожалуйста. Здоров'я павшим. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика Тік-Орг. Хвилинка. В Донецке нечего делать и некуда пойти. Дорогие мои, скучно тем, кто скучный по жизни. А мы с вами идем развлекать себя просмотром фильма в кинотеатре «Звездочка». Аллея кошмаров. Билет на дневной сеанс стоит 200 рублей, и, конечно же, тут можно купить вкусняшки в 2 раза дороже, чем в магазине. Это классика. Кто спросит о кассе самообслуживания в комментариях, самообслуживаться будет до конца своих дней. В целом чисто, но кресла уже потрепаны, и этот момент немного портит впечатление. А еще комары летают, но это уже вопрос к природе. Это неплохо. Чому я щось жодного разу не... Ох і зв'язочка. Кінотеатр «Зв'язочка» показує фільми спустя 5 років. Комари included. Донецьк, я бачу, не стоїть на місці, розвивається, вже і блогери є, і трошки якесь життя. Насправді я знаю, що багато людей зараз знаходяться в Донецьку, на окупованій частині Донецької області. Дочекайтесь на нас, рідненькі, ми вас повернемо в склад України, і все буде супер просто. Дочекайтесь. Ну і не забувайте зливати гуру переміщення ворожої військової техніки. Є, твою мать. Це пісня, мені здається, якою насолоджується її чоловік. Блін, чим, блядь, ну це просто орчиня, знаєте, ну це орчиня. У меня есть она, моя пизда. Ууу! Так і не скажеш. Моя пизда, да, моя пизда. Вау, захотілось подивитись. Цікаво, вона там залишає трохи волосся чи ні? Нащо я це кажу? Милый, это платье Дольче. Продолжай, я скоро кончу. Вибач, а звідки вона це дістала? Продолжай, я скоро кончу. И твои маленькие сиськи не возбуждают. Я взяла твою зарплату за странное печаль. І що це було, Діма? Тік-Орг хвилинка. Блядь, це Тік-Орг хвилинка, реально. Чому вона дістала? Єп. Ох. Фух, слава тобі, Господи, що в нас закінчились сторіс, вже не було сил на це дивитись. Так, за традицією, слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Отже, це кінець. Кінець. Побачимось в наступній серії. Па-па! Тобі теж прикольно.